програма «Ми розмовляємо угорською на Закарпатті». Свято Різдва Пресвятої Богородиці у селі Середнє Водяне. Історія стародавнього монастиря в селі Красний Брід. Секрет успіху міста Філлах – місцеве самоврядування. Ужгород словацького періоду очима дітей. Шановні телеглядачі, в студії вітає вас Ілдико Молнар. Ефір телеканалу ТС1 продовжує програма «Від суботи до суботи». Пропонуємо вашій увазі огляд коротких новин. Підвести підсумки проведеної роботи та намітити напрямки подальшої співпраці між Україною та Словаччиною – саме з такою метою до Ужгорода приїхав надзвичайний та повноважний посол Словацької Республіки в Україні Юрай Сівачек. Разом з генеральним консулом Словаччини в Ужгороді Янкою Буріановою словацький дипломат зустрівся з губернатором нашого краю Геннадієм Москалем, який розповів гостям про плідну співпрацю українських та словацьких прикордонників і митників у сфері боротьби з контрабандою. Йшлося також про підтримку з боку Словацької Республіки щодо пілотного проєкту, який передбачає включення Закарпаття до європейського угрупування територіального співробітництва. Октоберфест – традиційне свято Баварії з більш ніж 200-річною історією. Всі броварні Мюнхена вже тиждень працюють наповну, адже хмільним напоєм виключно місцевого виробництва, звареного за законом про чистоту пива від 1516 року, потрібно пригостити близько 6 мільйонів осіб. Найбільший у світі пивний фестиваль, цьогоріч він триматиме до 4 жовтня, запрошує до великих пивних павільйонів, кожен з яких вміщує до 10 тисяч осіб. Проект «Ми розмовляємо угорською» на Закарпатті розпочався ще у березні 2013 року. Базу даних закарпатських угорських громадських організацій, установ, підприємств та підприємців склали цивільна організація «Прокультура Субкарпатика» за допомогою Закарпатського угорського інституту. Дані розміщені на сайті, при допомозі чого є можливість дізнатися про те, у яких торговельних закладах розмовляють угорською мовою або у якому офісі розгляд питань можливий на угорській мові. Імі іт, імі от, імі а сомсідос утцабан. Перекшászon és környékén üzletek, hivatalok ajtaján gyakran láthatjuk ezt a becenevet ábrázoló matricát. Igaz, ebben az esetben nem az Imréket jelöli, hanem az itt magyarul is program rövidítését, azokat a helyeket, ahol magyarul lehet információhoz jutni. Ebben a Beregszászhoz közeli szállodában több ezer vendég fordul meg évente, nagy részük Magyarországról érkezik. Nagy segítséget jelent számukra az, hogy itt könnyen meg tudják értetni magukat. Több esetünk is volt ilyen, hogy nagy megkönnyebbüléssel jöttek be meglepődve, hogy hát magyarul szólalunk meg. Amúgy is, hogyha felveszük a telefont és telefonálnak, magyarul köszönünk bele, hogy jó napot kívánok, Helikon Hotel. És hát hál' Istennek pozitív élménnyel mennek el ilyen esetben is a vendégek, hogy magyar a kiszolgálás, a takarítótól, az étterembe, a pincérek, a recepciósok, mindenki magyar nyelven beszél. Nem csoda, a visszajáró vendégek mellett folyamatosan újak is érkeznek az anyaországból. A saját anyanyelvünkön szólnak hozzánk, és teljesen rönt otthon éreznénk magunkat, nem? Először Kárpátalján? Én először vagyok Kárpátalján, egy osztálytalálkozóra jöttünk. Hány év után? Sok? 25 év után. És még megvan a stáb, úgyhogy hajrá! Biztos örülnek majd nekünk, meg mi is nekik. Ennek a beregszászi számítástechnikai eszközöket forgalmazó üzletnek a vezetője az első között regisztrálta a magyar nyelvű szolgáltatást nyújtó kárpátaljaiak adatait tartalmazó weboldalra, azóta nőtt a forgalma. Magyarországról jött egy úriember, akinek láttam a kezébe kinyomtatva a Beregszász térképét, és az IMI programhoz csatlakozott boltokat bejelölve rajta címmel, telefonszámmal,
hogy látszik, hogy az weboldalról, ahonnan itt kinyomtat. Az Itt Magyarul is program több hónapon keresztül tartó adatgyűjtéssel kezdődött 2013 tavaszán. A Prokultúra Subkarpatika civil szervezet aktivistái sorra keresték fel azokat az intézményeket, vállalkozásokat, ahol feltételezhetően beszélnek magyarul. Nagyon fontos, hogy nem csak Beregszászi központ, hanem egész Kárpátalját lefedjük. Tehát vannak volóci magyar egységeink, vannak nagybereznai, Felső-Tisza vidékről is vannak, Ungvárról is vannak egységeink, és egyre többen szeretnének saját szorgalomból is csatlakozni ehhez a mozgalomhoz. Csak ezen a héten plusz 13 új követőnk lett. Az Itt Magyarul is EU honlapon és az itt található térképen lehet nyomon követni azt, hogy egy-egy kárpátaljai településen kihez lehet fordulni magyar nyelven. Itt lehet IMI tagnak is jelentkezni. E-mailben értesítenek, hogy szeretnének ők is tagok lenni, ők is felvállalják azt, hogy ők is magyarok és magyarul szolgálják ki a hozzák érkezőket. Ezután feltesszük az honlapra, ott meg lehet keresni különböző kategóriák szerint, rendsoroljuk őket. Vannak iskolák, egyházak, különböző civil szervezetek, van rádiónk, különböző boltok, szaküzletek, különböző hotelek vannak, amit szintén még alkategóriákra rendszerezünk őket, és erre így rá lehet keresni, és a különböző kategóriákat különböző színekkel jelöljük a térképen. Az Itt Magyarul is programhoz eddig 450 intézmény és vállalkozás csatlakozott. Az egyik közösségi oldalon közel 1800 követőjük van. Akik regisztráltak, azok egy ilyen IMI feliratú matricát kapnak. Ezt kiragasztva mindenki számára egyértelművé teszik, hogy itt magyarul is lehet információkat kapni. На один із самих великих богородичних свят, яким розпочинається церковний рік, було запрошено священнослужителів з румунських та українських сіл Закарпаття та Буковини. Митрополит Хуський і Виноградівський Марк та Михайло Жар, єпископ Лонгін відслужили святкову літургію у присутності численних прихожан та представників обласної адміністрації. Lăcașul sfânt, care în anii puterii sovietice a cunoscut cea mai ostilă soartă, s-a bucurat în anii de independența Ucrainei de o întreținere și o îngrijire perfectă. Iată că și acum, în preajma hramului, brațele harnice ale administrației parohiale, cu susținerea financiară a comunității, au schimbat geamuri, au înveșmântat biserica, au încununat în flori icoana Maicii Domnului, aprinzând candela curată înaintea ei. Clopotele și toaca încep să bată. Preoții și credincioșii ies într-o întâmpinare cu evlavie și bucurie a preasfinției sale Marc, mitropolit, arhiepiscop de Hus și Vinogradiv, care a onorat întreaga comunitate românească prin oficierea serviciului divin alături de preasfinția sa Longin Jar, episcop de Bănceni, Bucovina. La sărbătoare s-au adunat mii de enuriași din toate localitățile românești. Un sobor select de preoți, români și ucraineni, susținuți de vocile îngerești ale corului de bărbați din Bucovina, a înălțat spre poarta cerească rugăciuni fierbinți pentru ocrotirea și mântuirea neamului nostru. La Sfânta Liturghie, alături de români, s-au rugat fiecare în limba lui reprezentanții administrației regionale, în frunte cu președintele ei, domnul Ghenadi Moscal, distinsa doamnă Eleonora Moldovan, consulul general al României la Cernăuți, delegații din Sighet și Baia Mare. Arhiepiscopul Marc a subliniat că nici ploaia, fulgere și tunetele n-au putut alunga înureașii, căci toți au venit să primească aici, prin rugăciune, mila și ocrotirea Maicii Domnului pe care o prăznuiesc. Mihai Jar, cel care a înfiat peste 400 de copii și călăuzește cu bunătate și dăruire de părinte adevărată, a vorbit în cuvântul său de învățătură despre aceea că Maica Domnului ne este tuturor creștinilor mamă și își îndreaptă privirea, dragostea și acoperământul său către noi toți atunci când noi venim către dânsa. Că vorbim de cuvântul mamă, de dragoste, cred că nu-i nimeni pe pământ ca să nu poată vorbi despre această persoană atât de scumpă și dragă care ne este fiecăruia. Dar mai ales când vorbim despre Maica lui Dumnezeu, care a pus cea mai mare jertfă la mântuirea noastră, născând pe Domnul Iisus și suferind sub crucea răstignirii, cea mai mare durere dintre toate mamele de pe pământ. Și acum această dragoste sinceră care se redă nouă, știm că am fost toți copiii la rândul nostru și știm ce înseamnă să ai o mamă.
Oficialității regionale au vizitat și cea mai veche biserică de lemn de pe teritoriul Transcarpatiei, care datează din secolul al XV-lea și veghează de acolo de sus de pe colină, vie, curată și sfântă, asupra păstrării limbii materne, a tradițiilor creștine și a continuității neamului. Guvernatorul regiunii, Ghenadi Moscal, are un respect deosebit față de românii transcarpatieni, oameni harnici și de cuvânt. На сьогоднішній день ми маємо робити все, що було краще зроблено в Європейському Союзі щодо збереження мови, культури, звичаїв національних меншин. І маємо їх втілювати в життя. От я рахую, що мій сьогодні приход поздоровити жителів села, значить, відстояти з ними літургію, помолитися за здоров'я кожного і жителів села, я думаю, це є якраз факт поваги влади до національної меншини румунів. Doamna Eleonora Moldovan, un veritabil diplomat al limbii române, a subliniat în adresarea sa că, deși distanța de la Cernăuț la Apșa e mare, o străbate cu bucurie, că știe că aici o așteaptă oameni dornici de susținerea patriei istorice, al cărei mesager este dumneaei. Da, într-adevăr, e o sărbătoare frumoasă, o sărbătoare care reprezintă în totalitate acest frumos sat, această frumoasă așezare, așezare de gospodari, care s-a organizat și de data aceasta foarte bine. Evident că meritul cel mai important îl are părintele paroh, cel care coordonează și gestionează treburile comunității, ale bisericii, ale enoriașilor. Și pe această cale aș vrea să-i mulțumesc pentru seriozitatea și pentru autoritatea pe care o are în rândul localnicilor și în rândul enoriașilor. Și în acest an, ca de fiecare dată, parohienii din Apșa de Mijloc au dat dovadă de generozitate. Sute de oameni au fost invitați la o masă mare și îmbelșugată, cu bucate bune făcute de bucătărese vrednice. Așa suntem noi învățați, românii, să împărțim, să dăruim, să ajutăm și să rămânem aproape de biserică, ne-a spus la despărțire doamna Ileana Vlad. На території Карпат діють чимало монастирів, які є духовними центрами вірників. Сьогодні ми пропонуємо вам довідатись про історію стародавнього монастиря, що знаходиться в селі Красний Брід у Словаччині. Русинське село Красний Брід, що на Словаччині, дуже файне. Той на схилах гір гечінишні пава стоять у цифровані хижки, а біля них ростуть уфайтовані чічки. А ще той панує якийсь невловимий дух благодати. Задумуюся, уж чому? І той чую голос старого дерева. А ти, жоно, подойми очі і пообзирай маленьку вправу. Я верла очима у другий бік і увіділа стародавні порубані часом і людьми стіни гибо церкви. Ні, жоно, то не церква, каже мені понищена стіна. То стіни стародавнього православного монастиря, котрий був заснований ще в 14 віці князем Федором Курятовичем. Та як то Курятовичем, кажу я, коли він панував у нашому Мукачівському замку? А ти мало прикинь мозгами і порозмишляй, уж уд Мукачева до Красного Броду рукою подати і ближе у 100 разги до Києва. А, та воно так, отвічав я величавою стіні, котра і по старості не втратила свого сильного духу. Видать, то дух молитов, котрий проголошувалися той не єдин рік. Правильно мислиш, жоно, каже мені великий камінь у стіні. А це знаєш ти, пані Кожи, май велику славу і честь має сись монастир тому, що той була іконописна майстерня. А ще повім ти, жона, що многі праведні русинські діятелі училися та викладали в теологічній школі при монастирі, котра фунгувала від 18 віка до 1820 року. Це Арсеній Коцак, Іоанникій Базилович, Макарій Шугайда, Володимир Терлицький і многі другі. Ну, та то правда. Це знаєш ти, жона, що тойка була бібліотека, котра під конець 19 віка нараховувала більше 2000 томів книг, включаючи бібліотеку Олександра Духновича. Йой, кілько много інтересних тайн хранять ці стіни.
Правду має жона, каже мені травичка, що уросла поміж каміння на стіні. Та повім ти ще в то, що вшитка територія довкола монастиря стала містом каждорічних паломниць, де русини Пряшівщини та Лемківщини приходять на богослужіння із надією знайти свою половинку, чоловіка бить жону, а це будущих невістку, зятя для своїх дітей. Красний обичай, на їм Бог подержить сохташ, кажу я. А водички не хочеш попити, каже мені стародавній колодязь. Пак чом би й ні, а це смачна вода. А, сил воду многі люди зцілювали свої очі від всяких хворот. Я пробував воду і не можуся спинити. Хватав глоток за глотком і не можуся напити. У голові проминула думка. Йой, та ся вода така смачна, і у нас в Голубинному, у Вушньому кінці. І ще смачніше, каже мені постарший колодязь, бо той кайсю воду віками благословляли і омолювали твої предки. Правду маєш, все я вже добре утчула. Ай, бо мені інтересно, хто посмів такий красний храм розрушити? Та то ще при першій світовій війні, коли руська армія наступала на Карпати, отоді й був розрушений сей монастир. І простояв він так аж до 1990 року. І лим тоді орден Василіан відбудував всю церкву. Красна нова церква, і надіюся, вже простоїть довго во благо нашого русинського народу. Туйка дуже файна ікона Божої Матері, котра ісполняє ушитки добрі просьби людей. Я вдивлявся в святий образ і гибо очищався від мирської суєти. Тихенько накрапає дощик, я ступав по святій землі своїх предків і чувствував велику благодать, котра множиться по вшиткому тілу. Якоє то щастя, думав я собі, побувати на святив, омоленів земли. Австрійське місто Філах, що розташовано на кордоні зі Словенією та Італією, є прикладом успішного розвитку за рахунок можливостей, що передбачені місцевим самоврядуванням. Свобода у прийнятті рішень щодо місцевого бюджету дозволила здійснити успішні проєкти з залучення інвестицій у сферу новітніх технологій. Вдалий менеджмент організації міського господарства та дбайливе ставлення до природи – запорука сталого розвитку Філаха в умовах сучасної Європи. Die heimliche Hauptstadt Kärntens, so nennt man oft Villach, hat im laufenden Jahr einen Generationswechsel an der Stadtspitze erlebt. Die Traustadt, wo ausgewogenes Verhältnis zwischen dem Nützlichen und Notwendigen, zwischen Reformen und Investitionen jahrelang erfolgreich realisiert wurde, wird seit März von Dr. Günther Albel geleitet. Es ist so, dass Villach ja einst die Eisenbahnerstadt in Österreich gewesen ist, durch die vielen Verknüpfungspunkte und Verknüpfungswege, die durch unsere Stadt laufen. Und das, was sich in den letzten Jahren gezeigt hat, ist, dass die Eisenbahn auch in Zukunft eine ganz wesentliche Rolle spielt, aber andererseits unsere Stadt auch ganz stark auf den Bereich der Nachhaltigkeit, aber auch der Innovationskraft setzt. Wir haben viele Betriebe im Bereich der Technologie und die in den letzten Jahren sehr, sehr viel Geld investiert haben. Alleine heuer investiert die Firma Infineon 300 Millionen Euro in den Standort Villach. Das ist schon ein starkes Signal, ist aber auch wegweisend, denn diesen Weg wollen wir natürlich weitergehen, aber noch mehr auf den Standpunkt bleiben, Nachhaltigkeit und Effizienz. Das wird ganz ein wesentlicher Teil unserer Arbeit sein. Und Villach ist ja eine der Städte in Österreich, die, was die Effizienz, Energieeffizienz betrifft, eine der besten Städte in ganz Österreich. Und wir wollen aber da noch weitergehen und in Zukunft viele neue Projekte auch mit den Bürgern gemeinsam entwickeln, wenn es darum geht, eine grüne Zukunft, eine enkeltaugliche Stadt zu machen. Ja, wir haben uns entschieden, im Wesentlichen auf Biomasse
also Holz zu setzen, Fernwärmeversorgung und Stromerzeugung aus Biomasse Holz. Sie sehen, das Umfeld von Villach verfügt über genügend Holz und das schafft nicht nur Unabhängigkeit, sondern es schafft auch Wertschöpfung für die Menschen, die das Holz bringen, aus den Wäldern transportieren, und das schafft Einkommen auch für die ländliche Bevölkerung, das heißt Landwirtschaft, und für jene Leute, die im Waldbesitz haben. Aber es ist natürlich auch eine Umweltfrage. Wir sind damit nicht nur energieunabhängiger, sondern es ist auch erneuerbare Energie und damit ist der CO2-Haushalt natürlich auch weniger belastet. Die ökologischen Fragen sind die wichtigsten für hiesige Menschen und Behörden kommunalen Niveaus. Ihr Verhältnis zur Natur einfach begeistert. Dafür führen wir nur einige Beispiele. Aus der Grundlage, die schöne Aussicht auf die Berge nicht zu verderben, ist es hier verboten, Wiesen am Rand der Ortschaft zu bebauen. In der Nähe von Villach gibt es ein malerischer Ort, der als Visitenkarte dieser Gegend ist. Alle Ankommenden machen jahrzehntelang ihre Fotos hier, neben Sommerlinde und kleiner Kapelle. Etwa vor 10 Jahren begann plötzlich der Lindenbaum zu verdorren. Damit Lieblingsort nicht ändern, wurde einen ähnlichen Baum in Frankreich gefunden und nach Villach transportiert. Schon erwachsene Sommerlinde hat ihren neuen Wohnsitz gewürdigt. Und die heimischen Menschen realisieren hier immer wieder neue Ideen, die dieses Gebiet noch attraktiver für Touristen machen. Gesetzlich bestimmte Regeln der Selbstverwaltung, klare Strukturen der Stadthaushalt, vernünftig genutzte Kreditmöglichkeiten und Investitionsprogramme für Stadtgelder. Zur Erfolgsformel gehören außer Fleißigkeit der heimischen Menschen auch die Fähigkeit der Leiter, gute Ideen zu haben und sensibel zu Entwicklungen der Zeit zu sein. Villach war immer eine Handelsstadt durch Jahrhunderte. Und ein großes Anliegen des Bürgermeisters ist es, die Handelsbilanz positiv zu gestalten. Das heißt, dass Leute mehr Geld nach Villach bringen, als wir ausgeben. Und das gelingt durch einerseits durch attraktive Geschäfte am Rand der Stadt und andererseits durch enorme Förderung von Betrieben, die sich im Zentrum in der Altstadt aufhalten, dort Geschäfte machen. Wobei die Altstadt ja mehr ist als nur ein Handelsplatz, das Herz der Stadt, die Emotion liegt dort, die Geschichte liegt dort. Es ist Treffpunkt für die Menschen. Der neue Bürgermeister wird die Traustadt auch weiter auf der Überholspur halten und die Selbstverwaltung mit klaren Strukturen auf dem kommunalen Niveau dynamisch entwickeln, damit Villach immer ein prosperierender Standort bleiben könnte. Ja, in Kärnten, in Österreich, aber ich glaube auch in ganz Europa gibt es derzeit sehr, sehr viele Fragen von Solidarität über Wirtschaftswachstum, die zu lösen sein werden. Und das trifft auch Gemeinden wie unsere Stadt Villach ganz besonders. Und die Fragen der Zukunft werden sein, wie können wir den Wohlstand, den wir in den letzten Jahrzehnten erarbeitet haben, auch für die Zukunft erhalten. Das wird schwer genug sein, aber das wird die größte Frage für die Zukunft sein. Ужгород в період Чехословаччини – це виставка малюнків, які підготували учні школи мистецтв. На малюнках, які презентували в Центрі культури національних меншин та Ужгородській дитячій школі мистецтв, представлений яскравий історичний період міста. Tematická výstava detských obrázkov je výsledkom spolupráce Centru kultury národnostných menšin a Užhorodskej detskej umeleckej školy. V Kultúrnom centre národnostných menšín zorganizoval umeleckú výstavu, detskú umeleckú výstavu o dobe Československa na Zakarpátsku. Organizátormi je Kultúrne centrum národnostných menšín, Kultúrno-osvietový spolok slovenských žien Dôvera a detská umelecká škola v meste Užhorode. Deti z umeleckej školy maľovali na túto tému, asi mesiac maľovali vlastne Užhorod, ako vyzeralo centrum, Masarykové námestie, Masarykov most, vlastne aký bol Užhorod v tej dobe.
Deti dostali zaujímavú a originálnu úlohu nájsť a namaľovať historické budovy, pamätné miesta, ktoré vznikli v Užhorode počas Československa. I тут і Бруківка, такий ніби непомітний елемент, тут і площі, тут і липа, тут і сакура. Тобто пильне око дитини бачить набагато більше, ніж ми собі цього уявляємо. Тож майбутнє в такому малюнку, я думаю, дуже гарне. І якщо така виставка вже вдруге проводиться, то, мабуть, вона як вже така, як відбулася, буде і наступний рік. І я бажаю таким роботам, такій виставці успіху. Výstavy sa zúčastnilo viac ako 60 detí. Na vytvorenie kresieb boli použité rôzne techniky. Tak jednoduché farebné ceruzky a voskové kriedy, ako aj zložité grafika a maľba. Я малював технікою графіка. Робота тривала приблизно 3 дні. Малюнок досить важкий, але для мене він не був дуже важкий, тому що я люблю техніку графіка і в мене вона добре виходить. Я спочатку в графіці малював спершу прості контури вимальовував, їх витемнював, робив всі деталі і потім лише штрихував. Робота досить цікава і важка, вона мені дуже сподобалася. І я гордий, що зробив її, і дуже мені вона подобається. Я робила роботу на тему Чехословацької республіки. Ця робота виконувалася у техніці колажу. Це дуже кропітка робота, тому що я на неї витратила дуже багато часу. Перед тим, як почати робити її на великий лист, потрібно було зробити маленький ескіз, потім, щоб вчителю вона сподобалась, і тоді починати на великий листок. Для цього мені потрібні були журнали, я з них вирізала кусочки і клеїла на роботу. Але перед цим потрібно було намалювати олівцем, щоб було видно, куди клеїти. Tematika expozície zodpovedá významu súčasnosti, pretože veľa historických budov sa dnes nachádza v stave zániku. Táto výstava je venovaná Dňu mesta, ktorý sa bude oslavovať cez víkend. Завжди дуже цікаві теми і пропозиції, з якою приходять до нас із товариства. І тому на цей раз ми, готуючись до Дня міста, Ужгорода, звернули особливу увагу на будівлі, які ще були збудовані на початку минулого століття. Це діткам надзвичайно цікаво, тим більше, що наша школа дає діткам початкову професійну освіту, і багато вже в нас є учнів, які навчаються в таких закладах, що потім можуть обрати собі професію і архітектора, і дизайнера. І для того, щоб вони могли більш детально вивчити історію свого міста, от вони зараз долучилися до цієї акції. Це надзвичайно для нас цікаво, і звичайно, і діткам було цікаво працювати в цьому напрямку. Na podujatí okrem kresieb detí bola predstavená výstava kníh o Užhorode počas doby Československa. To je taká malá výstavočka kníh z knižníc mesta Užhoroda a vlastnej knižnice, ktorú má pán Ivan Látko. Takže odtiaľ máme aj knihy, aby trošku deti spoznali, kde si môžu informácie nájsť, keby ich tá téma ďalej akože zaujímala, kde to môžu nájsť, prečítať si trošku a približiť si to aj s rodičom, aj sebe. Takéto podujatie sa nekoná poprvýkrát. V minulom roku podobná výstava bola venovaná ľudovým krojom národnostných menšín. Наша програма підійшла до завершення. Творча група програми «Від суботи до суботи» прощається з вами. Зустрінемося за тиждень. На сам кінець пропонуємо анонс подій наступного тижня. Нехай щастить, на все добре. У рамках 7-го міжнародного молодіжного фестивалю органної музики імені Наталії Висіч 27 вересня в Закарпатській обласній філармонії в Ужгороді відбудеться концерт із творів Антоніо Вівальді.